Макар, куди? Макар, вдягни шапку. Не хочу. Шапку треба завжди вдягати, коли холодно. А нащо мені? Бо холодно, Макар. А мені шапки не треба. Ну та нормальна шапка, що ти цей? Макар, давай без тих дурних вистав. Добре? Пішли. Тобі страшно? Ні. І мені ні. Боятись тупо. Серий, ходи сюди. Тато, а де мама?
Як тобі сказати, вона... Вона тепер янгол. Бач? А вона нас. Серий, слухай. А чого в літака крила із заліза, а в янголів з пір'я? Не знаю. Он у фізрука запитай. Ні, ну а серйозно, як думаєш? Я не знаю, чому у янголів крила з пір'я, а в літаків із заліза. Мабуть, тільки нікому не кажи. Ні-ні, я могила. У кожного крила свої. Різні. І в тебе? І в тебе. Та ні, напевно, в мене ще нема. Ти ж з Маріуполя. З Марка, сір. Твій батя на війні? Та не знаю. Thank you.
Тату, а що він їй каже, як бачить? А ти що би сказав? Я би запитав, з чого в неї крила? А в тебе з чого? Мої крила – це ти. Ти тепер знову на війну поїдеш.